Вступ України до ЄС – мабуть найделікатніша та найболючіша тема нашої зовнішньої політики. Протягом багатьох років для українців це недосяжна мрія. По телебаченню не один раз повторювали, що ось-ось вступимо до Європейського Союзу та й заживемо. Економіка буде стрімко зростати. Пенсіонери зможуть подорожувати по всьому світу, а наші вулиці будуть такими ж чистими, як і в Німеччині. Більш того, цю ідею постійно експлуатують ті чи інші політичні партії та організації, додаючи в свою назву слово «Європа» або ж похідні від нього. Та що там говорити, якщо навіть в преамбулі української конституції вказано? Піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу. З початком війни в медіапросторі все більше і більше підіймається питання про інтеграцію з ЄС. Вітаємо усіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України, і сьогодні ми розглянемо головні тези про те, що дійсно отримує Україна, а найголовніше – простий український народ, після вступу до лав демократичного європейського суспільства. Відкриття ринків та лібералізація торгівлі, що у подальшому дасть змогу нарощувати виробництво та збільшувати ВВП. Дійсно, неоліберальна доктрина говорить про необхідність масштабної лібералізації. Відкриття ринку знижує рівень транзакційних витрат, більше спонукаючи країни до співпраці, ніж до протекціонізму. Проте Україна в даному випадку входить в процес нееквівалентного обміну, за яким наша держава виступає лише сировинним донором. Ми постачаємо до Європи сільськогосподарську продукцію та необроблену металургію. Дізнатися більше про стан цих галузей ви можете у відео за посиланням в описі. Члени ЄС, у свою чергу, використовуючи в рази більше капітал, обробляють українські матеріали та експортують готовий продукт, виготовлений з української сировини, у вигляді більш технологічних продуктів – автомобілів, станків і так далі. До вищевказаного додається ще й той факт, що лібералізація знищує різного роду торгові бар'єри, які до цього захищали місцевих виробників від іноземних, а тому відкриття ринків прискорить процес поглинання виробництва різного роду ТНК. Іншими словами, ЄС виготовляє та продає найбільш технологічні та прибуткові товари у той час, коли Україна поставляє лише сировину для виробництва тих же технологічних товарів. Так, за даними Держстату на 21 рік, 22-й не беремо через війну та її вплив на торгівлю, найбільшу долю експорту займають чорна металургія – 20%, зернові культури – 18%, жири та олії тваринного чи рослинного походження – 10%. У той час найбільше імпортується палива, мінеральні, нафта і продукти її перегонки – 19% від усього імпорту, машини, обладнання та механізми – 19%, продукція хімічної промисловості – 13,4%. Тобто статистика підтверджує факт нееквівалентного обміну, за якого Україна постачає напівфабрикати, з яких інші країни виробляють продукцію з більшою маржею і продають їх Україні. Одним із останніх прикладів стала закупівля рейок для Укрзалізниці у французької компанії Sarstal Rail, про що ми писали в одному з випусків «Новин праці та капіталу». Проте власник не зміг проінвестувати в нове виробництво на територію України. Також ніше міг зайняти пан Ярославський на Дніпровському МЗ. Проте логіка українського капіталу має сировинний характер. А тому будемо просто постачати до Європи метал, з якого нам продадуть нові рейки. Навіть у два рази дорожче за українське. При цьому рідні господарства не мають реальних можливостей впливати на ціну продажів, адже усе ціноутворення відбувається через посередництво фондових бірж. Умовно кажучи, ціна на сировинні товари визначається незалежно від виробників, а тому повпливати на ціну власного товару можна лише через об'єднання з іншими представниками та встановивши чіткий об'єм продукції, що потрапляє на ринок. Найкращий приклад – картель ОПЕК. У той самий час ціноутворення, наприклад, на техніку, умовно визначається витратами на виробництво і заробітну плату, а також анархію виробництва, яка сьогодні перетворилася на крихкий баланс монополій. Таким чином, фондові біржі стають інструментом європейських монополій, що допомагає їм обмежувати вартість сировини, особливо в сезон збирання урожаю. До вищесказаного додається ще й той факт,
що європейські країни підтримують власних виробників за допомогою дотацій. Особливо це стосується сільського господарства. Дотаціями європейського агросектору займається Європейський фонд аграрних гарантій – EAGF. Так, у 2019 році фонд виплатив 44 мільярди євро на субсидування європейських аграріїв. Окрім фонду, кожна країна додатково дотує власних виробників. Ось що говорить на дану тему колишній керівник Міністерства сільського господарства у Північній Рейн-Вестфалії, Німеччина, Вольфганг Нойербург. Як правило, підтримка фермерам надається з кількох джерел. 50% бере на себе ЄС, 30% платить федеральний уряд, а 20% – федеральна земля. І тут ми говоримо про підтримку не лише на один гектар, а й на навчання, консультаційну підтримку, експериментальні дослідження та низку інших напрямів. Відповідно, дотаційна політика ЄС фактично демпінгує, знижує через конкуренцію ціну на продукцію українських виробників та змушує продавати продукцію дешевше. Тобто створюється ілюзія, ніби більш успішна Європа допоможе відсталій Україні, а для цього необхідно лише відкрити ринки. Проте сама ж Європа змогла досягти економічного розвитку саме вводячи протекціоністські мита та захищаючи власних виробників, у той час як територіям, які від неї залежать, насаджувала важливість повного відкриття. А тому сучасна політико-економічна ситуація усе більше нагадує неоколоніалізм. У свою чергу збільшення ВВП, яке пов'язано із лібералізацією торгівлі, це лише ще більша експлуатація сировинного сектору України. Це є тупиковим вектором розвитку з подальшим посиленням соціально-економічних проблем. Можливо, ми помиляємося, і ліберальні настанови по відкриттю ринку дійсно взаємовигідні. Проте, проводячи історичну ретроспективу, можемо зробити висновок, що країна закликає до лібералізації ринків лише за умови, що вона має конкурентну перевагу над іншими суб'єктами світової торгівлі. А у випадку втрати переваги будь-яка країна схиляється до використання протекціоністських засобів. Схожу ситуацію ми можемо спостерігати і сьогодні. Світовий гегемон США протягом кількох десятиліть нав'язував ліберальну політику відкриття ринків, залучав країни до Вашингтонського консенсусу та відправляв своїх чикаських хлопчиків у якості консультантів, що призвело до економічного занепаду ряду латиноамериканських та пострадянських країн. Наразі США втрачають перевагу та все частіше говорять про необхідність захисту власного бізнесу та його повернення на батьківщину. Натомість вже Китай закликає про важливість відкриття ринків. Так, адміністрація Дональда Трампа у 2018 році ввела експортні тарифи у розмірі 25% на сталь та 10% на алюміній для Китаю, Росії та Японії. Проте вже скоро дана міра поширилася і на інші країни, включаючи представників ЄС та Україну. У своєму твіттері президент, підкреслюючи необхідність введення тарифів, викладав наступне. Коли країна, США, втрачає багато мільярдів доларів на торгівлю практично з кожною країною, з якою вона веде бізнес, торгові війни – це добре, і їх легко виграти. Наприклад, коли ми втрачаємо 100 мільярдів доларів від торгівлі з певною країною, а вони стають милими і більше не торгують, ми виграємо. Це легко. У свою чергу, Китай веде пропаганду у сторону поширення глобалізації та лібералізації торгівлі. Тому піднебесно прокладає морські та сухопутні шляхи до Європи та інших країн. Перш за все, це виражається в поширенні доктрини «один пояс, один шлях», згідно з якою Китай для посилення своєї долі в торгівлі прокладає логістичні шляхи до ЄС, викуповуючи чи беручи під контроль значні інфраструктурні об'єкти – морські та річкові порти, залізничні дороги, елеватори і так далі. Напрям до лібералізації також прослідковується в промовах китайського лідера Сі Цзіньпіна. Наприклад, на Давоському форумі 2021 року голова КНР заявив: «Потрібно формувати світову економіку відкритого типу, твердо відстоюючи багатосторонню торгівельну систему, не вдаючись до дискримінаційних та ексклюзивних стандартів, правил та механізмів, без створення торгових, інвестиційних та технологічних бар'єрів». З вище сказаного чітко видно, що лібералізація торгівлі чи будь-яка інша політика капіталістичних країн направлена аж ніяк не на допомогу менш розвинутим державам, а тому лібералізація торгівлі з Євросоюзом не посприяє розвитку України, а лише відкине зайві бар'єри для іноземних монополій,
яких і так з 2014 року ставало все менше. ЄС посприяє ефективному управлінню задля покращення положення української економіки. Під ефективним управлінням, перш за все, мається на увазі балансування державних витрат та створення профіцитного бюджету. Як показує практика, для вирішення даних проблем країни ЄС завжди прописують шокову терапію, основна мета якої – зменшити фінансове навантаження на державу та створити умови для розвитку бізнесу. А саме, відбувається декілька хвиль приватизації державних підприємств, під час яких державні господарства передаються в ефективні приватні руки. Адже відомо, що приватна особа завжди краще управляє, бо це ж її власна справа. Зі свого боку, ми вже неодноразово бачили, як подібного роду лікування економіки призводило до розкрадання важливих виробництв на метал, або їх модернізації, що проявлялось у скороченні кількості працівників, зменшенні обсягу виробництва та його якісної деформації. Замість складних технологій виробляли певного роду складові для подальшого експорту. Певним чином через політику шокової терапії пройшли Польща та Росія. Польський приклад має назву «План Бальцеровича» і вважається успішним прикладом переходу від планової до ринкової економіки. Російський же приклад вважається менш успішним, адже він фактично закінчився дефолтом. Проте, у будь-якому випадку, всі реформи закінчувалися глибокою деіндустріалізацією та передачею суспільних підприємств в руки тих чи інших монополій. А вся тяжкість даних змін лягла на звичайного робітника. Це доводить індекс Джині, вказує рівень диференціації, тобто нерівності суспільства, який значно змінився з 4-6% на момент падіння соцблоку до 14,28% відповідно. Звичайно, Україна вже пройшла свій шлях від планової економіки до ринкової через ту саму шокову терапію. Тихо і без зайвого пафосу декілька разів. У 90-ті роки, у 2004-му та у 2013-му роках. Кожен перерозподіл власності дорого обходився українському суспільству. І можна фіксувати не тільки падіння доходів населення, а й його скорочення. Вступненький до ЄС розкрутить ще один маховик терапії та перерозподілу. А приховати цей злочин проти народу України допоможе війна. Бо, як відомо, війна все спише. До методів ефективного управління державними підприємствами та протидії корупції додається нав'язування Європейським Союзом та МВФ України наглядових рад, які в більшості своїй складаються із іноземних представників, СЕО та інших ефективних менеджерів. Доречним буде навести новий склад наглядової ради компанії «Нафтогаз». Незалежними членами стали колишній старший віце-президент норвезької компанії «Екюнор» Анфінсен Тормартін, президент та гендиректор «Вермільйон Енерджі» Маріно Ентоні, Хуквей Річард, який має 33-річний досвід роботи у компанії BP, та професор бізнес-школи INSEAD Людо ван дер Хейден. До складу увійшли також двоє представників держави – заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма та радниця прем'єр-міністра України з питань енергетики Наталя Бойко. Так, наглядові ради вже працюють у ряді державних підприємств, таких як «Укргазбанк», «Ощад», «Укрексімбанк», «Приватбанк», також у секторі енергетики «Укренерго», а відповідно до законопроекту 8067 планується утворити наглядову раду в «Енергоатомі». Дані організації вже створили низку проблем. Так, за словами Володимира Зеленського, були втрачені деякі підприємства на початку війни. Адже не було вчасно прийнято рішення про переїзд до безпечних регіонів через те, що представники наглядових рад знаходились за кордоном, а не на своєму робочому місці. Як наслідок, був прийнятий законопроект 7176, який дозволяє уряду вимагати фізичної присутності членів наглядових рад державних компаній в Україні. Попри ці відхилення, наглядових рад стає все більше, як і представників західних корпорацій в них. Все це нас підводить до одного висновку. ЄС ставить своїх, вигідних для себе чиновників, задля розширення інтересів європейського капіталу. Як марксисти ми розуміємо, що капіталізм – це гра з нульовою сумою. А тому, якщо держава намагається скоротити свої видатки та створити комфортні умови для бізнесу, –
то хтось мусить за це заплатити. І ми гадаємо, що ви вже здогадуєтесь, з чих кишень будуть фінансуватись дані реформи. Платити будемо ми з вами! Через скорочення соціальної сфери, яка і без цього вже багато років піддається оптимізації. Держава зменшує асигнування на соціально значущі напрями задля збалансування бюджету. Державний апарат знижує видатки на освіту та медицину, зменшує рівень соціальної підтримки населення. І, звичайно, все це подається під соусом тимчасових мір, по типу «Ви трішки потерпіть, а потім заживемо багато та успішно». Вступ України до ЄС ніяк не змінить дане положення, адже логіка подібної економії є основою капіталістичної суспільної формації. В якості доказу наших тверджень нагадаємо, що в умовах перемовин з МВФ часто підіймається питання тарифів. Так, у 2018 році Кабмін уже підвищував ціни на 23% задля утримання чергового кредиту від МВФ. Однозначно, що подібні рішення будуть прийматися і у майбутньому. Проте станом на грудень 2022 року борг серед українців за ЖКХ вже складав 35,35 мільярдів гривень. Сума не включає інформації про заборгованість за електроенергію. Можливо, це і незначний приклад. Проте вже він є першим дзвінком, лакмусовим папірцем, який вказує, на кому будуть економити заради інтересів великого бізнесу. ЄС надасть вигідні кредити та інвестиції для розвитку української економіки. План Маршалла 2.0. Дійсно. Європейські країни та міжнародні організації, наприклад, МВФ та Світовий банк, протягом останнього десятиліття активно фінансують українську економіку. За даними Київської школи економіки, відсоток зовнішнього боргу від загального складає 62,8%. З них найбільшу частку займають євробонди – 823 мільярди гривень, далі позики від міжнародних фінансових організацій, у тому числі й МВФ – 767 мільярдів. Позики від дружніх держав – 155 мільярдів та комерційні позики від фінансових корпорацій – 58,5 мільярди гривень. Проте практичний досвід демонструє нам, що дане кредитування майже ніяк не посприяло розвитку української економіки та практично ніяк позитивним чином не вплинуло на рівень життя звичайних українців. До прикладу, Україна досі не досягла об'єму реального ВВП 1991 року. Така ж ситуація з реальним ВВП на душу населення. 91 рік – майже 3600 доларів на душу населення. Станом на 20-й даний показник становить 3100 доларів. При цьому саме населення країни скоротилося з 52 мільйонів осіб у 91 році до 42 у 20-му. Пора ставити пам'ятник жертвам ринкової економіки. Відбулося падіння долі промисловості у ВВП з 40 до 23% у 2018-му. Сільське господарство також скоротилося з 20 до 10%. При цьому різко змінився його характер. Акцент перейшов на вирощування культур, що орієнтовані на експорт, а не на переробку. Саме тому врожаї зернових та соняшнику збільшились. Через це скоротилося загальне виробництво м'яса – з 4,5 мільйонів до 2,5 мільйонів. І це все у порівнянні з 91-м роком. Роком, який ситим та щасливим може назвати лише людина з дуже витонченою фантазією. Отже, більшість позик використовувалися для покриття бюджетного дефіциту. Деякі кредитні кошти були розпилені через вкладання в розвиток інфраструктури. Тобто, кожного року міняли асфальт на дорогах, прокладали нову чи замінювали стару плитку в громадських місцях, займалися затяжним косметичним ремонтом певних адміністративних чи комунальних приміщень. Або ж позики були направлені на мінімальну підтримку соціальної сфери, що насправді використовувалося з метою популізму та піару владних установ. Ключовий момент тут полягає у тому, що усі ці заходи не створюють додаткової виробничої сили, яка б могла сприяти економічному розвитку та росту багатства нації. При цьому всьому варто виділити саме позики від МВФ, які в більшості своїй навіть не йдуть на покривання бюджетного дефіциту. Лише під час криз 2008 та 2014 року дані позики були направлені в бюджет.
В основному вони йдуть в золотовалютні резерви НБУ як фінансова подушка з метою утримання стабільного курсу гривні. У разі необхідності вони мають створювати ринкову інтервенцію і продавати частину валюти задля нівелювання різкого падіння національної. У золотовалютних резервах НБУ дуже-дуже багато грошей. Національний банк України повідомив, що золотовалютні резерви НБУ на кінець квітня 2023 року сягнули майже 36 мільярдів доларів. Це дуже-дуже багато грошей. Грошова база, спрощено, це усі гривні, які Нацбанк випустив у готівці і безготівці, становить приблизно 860 мільярдів гривень. Тобто НБУ може викупити усі гривні в обігу по курсу 24 гривні за 1 долар. Це зовсім не значить, що 24 гривні за 1 долар – справедливий курс. Бо економіка України слабка, і ЗВР значною мірою сформовані за рахунок допомоги наших іноземних та міжнародних партнерів. Утім, варто задуматися тим, хто не цінує нашу рідну гривночку. Тобто кредитні гроші йдуть на покупку валюти тих же країн, які надали нам безпосередньо ці кредити. Зручна схема, яка збагачує насамперед транснаціональні банки, котрі вже давно панують у сферах контролю валютних операцій і вміють на них непогано заробляти. Проте усе ж, найважливіше у питанні кредитування – це повернення заборгованостей. Адже за даними НБУ на третій квартал 2022 року, державний борг України становив 73% від ВВП, а на початок 2023 року прогнозувалося, що борг досягне 106% від ВВП. Кожна людина, яка хоч трохи знається на фінансовій грамотності, розуміє, що брати новий кредит задля погашення старого – це не шлях до процвітання. Проте держава йде саме цим шляхом, що й не дивно, адже вона не має іншого виходу в умовах капіталістичних відносин, у той час як борг буде покриватися з наших з вами кишень. Ну, сумніваємося, що олігархи та чиновники будуть добровільно виплачувати заборгованість зі своїх дивідендів. І не треба звалювати усе на війну. Український уряд майстерно набирав кредитів ще задовго до її початку. Не менш важливим для розуміння теми є розглянути фактори, що негативно впливають на обслуговування фінансових зобов'язань. Ну, по-перше, це те, що борг емітовано в іноземній валюті, найчастіше у доларах США та євро. Даний фактор небезпечний тим, що країна не контролює валюту, а тому не зможе використовувати елементи монетарної політики задля погашення кредиту, тобто не зможе запустити друкарський верстат і повністю покрити зобов'язання. Адже нова гілка друкування коштів буде сприяти все більшій зацікавленості населення в стабільній іноземній валюті, що спричинить падіння ціни національної валюти. Більше того, сировинно-експортна економіка України задля збільшення експортних доходів буде вимушена штучно девальвувати гривню, що в свою чергу автоматично збільшить об'єм кредиту. Другий фактор – від'ємне торгівельне сальдо експорту та імпорту. Говорячи простими словами, Україна більше імпортує, ніж експортує, тобто живе не за своїми фінансовими можливостями, більше споживає, ніж заробляє. Як ми казали вище, Україна має сировинний характер експорту. При цьому ціни на продукцію вона ніяк не контролює, бо це роблять європейські біржі. Та ще й вступає в конкуренцію з такими ж сировинними країнами, що ще більше демпінгує цінові котирування. Отже, такий характер експорту ніяк не сприяє обслуговуванню боргів. Наступний цікавий момент. Більшість світових фінансових установ видають позики під плаваючий відсоток. В умовах росту інфляції ФРС та ЄЦБ вимушені підіймати базову відсоткову ставку і прогнозують продовження її підняття, що автоматично підніме ставку запозичення, відповідно спричинить подорожчання зобов'язань. На даний момент ставка ФРС уже становить 4,7%, а ЄЦБ – 3%. Якщо ж відсоток по кредиту стане більший за ріст ВВП, то фактично це буде означати, що дохід країни йде на виплати, а не на розвиток. Варто також додати про подальшу політичну залежність незалежної та незламної. Історія добре пам'ятає, як країни, що повністю слідували радам економічних експертів МВФ та інших організацій, фактично потрапляли до рук фінансової олігархії та транснаціональних компаній.
і у подальшому вели політику в інтересах господарів. Та що страшніше, заливали власну землю кров'ю в громадянських чи інших війнах. Що ж стосується плану Маршала 2.0? Тут потрібно розуміти, що оригінальний план мав жорстку антикомуністичну ідею. Метою було створити навколо соціалістичного блоку низку успішних капіталістичних країн, щоб унеможливити реалізацію ідеї встановлення влади робочих та селян, яка, до речі, була досить популярною у той час. У сучасності ж Росія не є совком та соціалістичною країною, щоб там наказали українські патріоти, а пан Путін не планує відновлення СРСР 2.0, незважаючи на найбільшу геополітичну катастрофу ХХ століття. РФ є капіталістом-імперіалістом та ще й досить слабким, тому немає потреби створювати таку собі вітрину західного способу життя в Україні. А тому єдиними серйозними інвестиціями від західних партнерів є перенесення особливо трудозатратних виробництв на територію України через падіння вартості робочої сили, що особливо актуально в умовах наростання протиріч з китайськими представниками. При цьому варто додати, що є багато країн, які бідніші та зручніші, з кращим кліматом та без європейських амбіцій. А тому й вигідніше буде перевозити капітал саме в бідні країни Африки чи Азії. До України хіба що потраплять підприємства, зручні з боку логістики, та й то дане розширення капіталу виглядає малоймовірним в умовах наростання капіталістичної кризи, поширення деглобалізаційних настроїв та підготовки до крайньої форми капіталістичної конкуренції – війни. Тобто план Маршала 2.0 має занадто туманні перспективи для неньки. Більше того, даними підприємствами володіє іноземна буржуазія, яка явно не зацікавлена в розвитку України та й не планує перейматися якимись там правами робітників, про що свідчать ті самі ж країни Африки, Азії, Латинської Америки. Як показують останні події в умовах наростання кризи, партнери не мають особливої жаги допомагати. Так, під час липневої конференції по відновленню України в Лугано, про яку ми говорили в відео, демократичні колеги не поспішали підтримати проєкт відновлення на суму 750 мільярдів доларів. А тому відбулася друга спроба вже 25 жовтня у Берліні, на якій українські управлінці вже скоротили суму до 55 мільярдів доларів. У свою чергу, регіональний директор Світового банку з питань країн Східної Європи підтвердив неготовність західних країн інвестувати у відновлення України, заявивши: «Усі ці гроші не можуть прийти ззовні, тому наше завдання – підтримати Україну так, щоб ресурси генерувала її власна економіка». А ось інші країни вступили до Європейського Союзу і живуть собі прекрасно. Що ж, давайте розглянемо декілька прикладів євроінтеграції. Одним з найкращих прикладів є країни Прибалтики – Латвія, Литва, Естонія. Ну ось, дивіться, Прибалти також були у складі тоталітарного совка – а зараз це зразкові демократії європейського типу, говорять прихильники європейського вектору. Насправді ж, радянська Прибалтика була, як полюбляють говорити ліберали, вітриною соціалізму. Вартість основних фондів на одну особу була значно вища за радянські республіки. Від 6 до 8 тисяч рублів на 1986 рік при середньому показнику по СРСР 5875. Тому даний регіон фактично не застав сумнозвісного дефіциту. Самі країни були промислово розвинуті, маючи високотехнологічні заводи такі як РАФ, Ризький вагонобудівний завод, завод радіотехніка та інші. У 1973 році в даному регіоні вироблялося 29% радіоприймачів, 14% магнітофонів і майже половина телефонних апаратів, що вироблено в СРСР. Сільське господарство перевищувало показник скандинавських країн у виробництві м'яса, молока та вилові риби. Вихід з Радянського Союзу та прихід нових, ринкових експертів з розвинутих країн призвів до різкого падіння ВВП на рівні 35-50% і відповідно різкого падіння якості життя простих людей. Далі йде вже добре відома всім нам історія, потрібно передати підприємства під ефективне управління успішних підприємців. Або ж, лише ринок є універсальним інструментом як створення благ, так і їх розподілу.
Все це закінчується одним – деіндустріалізацією та продажем капіталу підприємств за кордон у вигляді металобрухту. Інші виробництва, які якимось чином вижили, можна закрити політичним шляхом, ставлячи умови для прийняття до ЄС. Як, наприклад, відбулося з Литвою та Ігналінською АЕС, яка покривала 70% потреби Литви в електроенергії. Країни ж, замість того, щоб стати рівноправними партнерами європейських держав, вступають у нееквівалентні відносини, де демократичні європейські монополії повністю підкорюють ринок збуту і знищують конкурентів. Країни ж змушені імпортувати товари, які до цього виробляли самостійно. Як приклад, закриття вище вказаної АЕС змусило Литву імпортувати електроенергію за завищеними цінами. А тому прибалти постійно мають від'ємний торгівельний баланс з країнами ЄС, навіть після отримання членства в організації. Через вище вказані фактори Латвія, Литва та Естонія змушені постійно брати кредити, заганяючи населення в кабалу. Валовий зовнішній борг Латвії з 2007 року становить більше 100% від ВВП. Показники Литви знаходяться в діапазоні 70-80% від ВВП, Естонії – 80% від ВВП. Погіршенням економічних умов користуються все ті ж самі європейські монополії, які, доклавши руку до деіндустріалізації 90-х та нульових, переносять власні підприємства з метою економії на робочій силі. Проте дані виробництва в порівнянні з радянськими є низькими чи середніми по своїй технологічності і частіше всього мають лише форму збирання уже готових деталей, а тому не створюють повного циклу виробництва. Населення, зі свого боку, досить любить свої країни та їх сучасний демократичний напрям розвитку, але пишатися європейським курсом власних держав доводиться з Німеччини, Франції чи інших членів ЄС. Економічні умови та відсутність перспектив розвитку змушує громадян іммігрувати до своїх європейських колег. Так населення Прибалтики скоротилось майже з 8 мільйонів у 1990 році до 6 у 2018 році. Отже, інтеграція Прибалтики з ЄС прискорила процес монополізації ринків європейськими транснаціональними корпораціями, підпорядкувала економічну та політичну суверенність держав, погіршила умови життя звичайних людей, змусила їх переїздити до інших країн, а в умовах наростаючої бійні прибалтійські пролетарі змушені будуть вступати в імперіалістичну гру, відстоюючи інтереси американського та європейського капіталу. А у відповідь люди отримають... В ЄС правильні політики, які працюють на благо звичайних людей та здатні реформувати країну, що створює політичну та економічну стабільність, говорять прихильники євроінтеграції. В європейських країнах, як і у всьому світі, наростає економічна криза. Більшість політиків не здатні вирішити її доступними методами, а тому потрапляють в курйозні ситуації та змінюють один одного. Згадаємо хоча б Велику Британію. Хоч вона вже більше не є членом ЄС, проте виступає гарним прикладом. Де лише за 2022 рік змінилося 3 прем'єр-міністри і, відповідно, уряди країни. Так чи інакше, європейські політики потрапляють в корупційні скандали. А найголовніше – держава, державний апарат, в капіталістичній системі є лише інструментом в руках капіталу, а тому правильні політики завжди будуть грати роль ляльок, що розмовляють. Самі ж політики, навіть в епіцентрі демократії США, часто займають високі посади у великих корпораціях і лобіюють вигідні для своєї компанії закони. Чи дане явище не є корупцією? Що стосується корупції, то, як показує індекс сприйняття корупції, навіть члени ЄС, особливо Східна Європа, має середні показники, в середньому 40-60 балів зі 100, що, звичайно, краще, ніж Україна – 33 бали зі 100. Проте корупція та соціальна сфера є похідними від економічного розвитку. Тобто, економічний розвиток знижує рівень корупції та покращує соціальну сферу, а не навпаки. Теоретичний вступ до ЄС
не посприяє розвитку економіки України, особливо в умовах постійного скорочення державних асигнувань. Більше того, різного роду спекуляція про боротьбу з корупцією є лише ширмою, за якою ховаються інтереси транснаціональних корпорацій і використовуються як інструмент боротьби проти нелояльних українських олігархів, так би мовити, усувають конкурентів. В захист європейської демократії наводять приклад свободи слова. Ніби думка кожного цінується, повинна бути вислухана та прийнята до уваги. Проте декларовані європейські цінності не завжди збігаються з реальною практикою. До прикладу, в Литві діє закон, відповідно до якого за схвалення, заперечення чи применшення результатів радянської окупації особа несе кримінальну відповідальність. Подібні ситуації відбуваються не лише в Литві. Ще один приклад – чеська влада судить людей, що займаються науковою діяльністю, намагаючись дійти до істини в питанні Катинської трагедії. Та навіть зараз, виконуючи вимоги на отримання статусу кандидата члена ЄС, Україна приймає закон про медіа – спеціальний орган, який отримує суттєві повноваження в контролі медіа простору держави. Індустріалізація дає поштовх для розвитку освіти. Адже потрібні освічені робітники, інженери, механіки та інше. Вона створює необхідність у професійних та вищих навчальних закладах. Індустріалізація потребує великої маси висококваліфікованих робітників для обслуговування заводів та фабрик, а тому створюється багато робочих місць. Україна ж втратила всю свою індустріальну спадщину та повернулася до сировинного вектору розвитку. Саме тому українська освіта стрімко деградує, рівень знань падає, а багато працездатних громадян в пошуках кращої долі емігрують до інших країн. Немає необхідності пояснювати про наслідки безвізового режиму та про мільйони українців, що виїхали до європейських країн ще до початку російського вторгнення. Тому інтеграція з ЄС ніяким чином не виправить даної ситуації та навіть погіршить її. Адже у лихоманці оптимізації будуть скорочуватись зайві навчальні заклади задля їх адаптації під європейські стандарти, що серйозно вдарить по доступу до тих же ВНЗ для звичайних людей. Натомість особливо успішні підприємці ще й зможуть заробити на подібному роді євроінтеграції освіти. Подібні ситуації вже відбуваються. Так, студенти та викладачі Харківського національного університету будівництва та архітектури у грудні 2021 року виходили на протест проти злиття їх ВНЗ з університетом міського господарства. Як повідомляється, за умов злиття існують ризики втрати унікальних спеціальностей та лабораторій. Та не думайте, що лише в Україні відбуваються подібні процеси. В самій ж Європі, наприклад, у Франції сталося наступне. Щоб зберегти початкову школу від ефективного менеджменту, до класу зарахували 15 овець і таким чином набрали необхідну кількість учнів. Бажаєте навчатися з вівцями? Ну, а медицина? Інтеграція до Європейського Союзу та подальше ефективне управління неоліберальних менеджерів поставить у ситуацію серйозного ризику українську медицину, про стан якої можете більше дізнатися у нашому відео. Тут варто зазначити, що мається на увазі не знищення медицини як такої, а її подальша приватизація та комерціалізація. Капіталістична логіка виходу з кризи має лише один напрям – нещадна економія – та делегування відповідальності за соціальну сферу на приватний сектор. Говорячи простими словами, хоч якась, але доступна медицина буде витіснятися приватними клініками та лабораторіями, що, звичайно, вдарить по доступності лікування для більшості населення України і, відповідно, вплине на стан здоров'я та тривалість життя громадян. Не вистачає коштів на лікування? Так оформіть вигідний кредит чи придбайте гарну страховку, та виплачуючи відсотки, не забувайте вчасно платити податки, адже державі потрібно підтримувати комфортні умови для бізнесу. Стосовно соціальної сфери можна заперечити. Мовляв, ось Європа веде занадто ліву політику, має безліч соціальних видатків та гарантій, приймає мільйони біженців, надає їм пільги та житло, а інтереси звичайних людей відстоюються у парламенті. І з цього можемо зробити висновок, що вступивши до ЄС, українське населення також буде наділене широким спектром соціальних благ. Що ж,
Дійсно, європейські країни надають соціальні гарантії для населення, проте було б помилкою думати, що вони дістаються через факт встановлення правильного капіталізму та справжньої демократії. Справжньою ж причиною сильної соціальної політики ЄС є робітнича свідомість населення, постійна боротьба за власні права робітниками, розуміння існування класового протистояння та результат вдалих страйків, починаючи з 19 століття. Тобто саме постійне відстоювання своїх прав профспілками та робітничими організаціями є джерелом отримання соціальних благ. Адже права ніхто не дає. Їх беруть. Дані твердження підтримуються фактами. Ми з вами є свідками, як звичайні робітники Франції, Англії, Німеччини та інших країн ЄС активно виходять на протести у 2022 та 2023 роках, потребуючи підвищення заробітної плати до рівня інфляції. Так, у січні 2023 року, за даними Загальної конфедерації праці, на вулиці Парижу вийшло протестувати близько 400 тисяч людей проти підняття пенсійного віку. В лютому цього ж року півмільйона держслужбовців Англії вийшли на протест, вимагаючи індексувати заробітну плату на 10,5%. Проте правлячі еліти однією рукою намагаються торгуватися з мітингуючими, а другою готують план придушення. Наприклад, у Великій Британії приходять нові прем'єр-міністри, які корчать із себе Маргарет Тетчер і повністю намагаються подолати профспілки та робітничі виступи. Новий прем'єр-міністр королівства просуває закон, який суттєво обмежує можливості страйку. А саме робітники транспорту, медсестри, вчителі та інші представники обслуговуючого сектору повинні надавати мінімальний рівень обслуговування. При цьому закон є досить розмитим, і на даний момент важко визначити, який саме мінімальний рівень обслуговування мається на увазі, та хто з працівників забезпечує даний рівень. Напевно, правильний капіталізм починає діяти за власними правильними правилами. Капіталістичний світ, як великий океан, де багаті та успішні країни, як США чи ядро ЄС, є хижаками і намагаються поглинути інших представників ринкової флори та фауни. У цій піраміді перерозподілу вартості вічно йде війна за те, аби зайняти чужу сходинку або утримати свою. Але досить нам тягнути цегли на її будівництво. Вже час фараонам зайняти їх місце. Місце в минулому. А поки ми всі лиш змучені раби, інтеграція України з Європейським Союзом не принесе Україні жодних серйозних економічних, політичних чи соціальних зрушень. Капіталізм зі смугасто-синьо-жовтим прапором чи стягом у зірочку залишається капіталізмом з нерівністю, експлуатацією та бідністю. А сам ЄС є монополістичним вовком в овечій шкурі та й тупо трохи знімає. Єдиний шлях до успішного майбутнього України – це соціалізм та влада трударів. І ми, як справжні українські патріоти, маємо всі сили для досягнення змальованого майбутнього. Необхідно лише об'єднатися, а не чекати, що хтось подбає про нас. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на нашому сайті, приєднуйтеся до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші!